Проект «Політика.UA» продовжує ефір телеканалу «Рада» і ми продовжуємо аналіз найактуальніших політичних подій. В найближчі хвилини з нами на зв'язку експерт з енергетичних питань Дмитро Марунич. Пане Дмитре, радий вас вітати. Доброго дня. Пане Дмитре, ну звісно, будемо говорити про ваш профіль, звісно, про наболіле питання тарифів, тому що бачимо, що воно не зникає з порядку денного, в тому числі і парламентської майбутньої роботи. Скажіть, от станом на сьогодні, після узгоджених рішень уряду, після багатьох обговорень і експертних консультацій, чого більше в цій ситуації, політики чи економіки? Це, бачите, ви перше мені таке питання поставили. Як правило, все ж таки в іншій площині ці речі розглядають. На мою думку, тут уряд і навіть певний мір Офіс Президента більшою мірою намагався вже, як то кажуть, пізно, але хоч якось зреагувати на ті протестні настрої, що відбулися, що тоді ті протестні акції, що відбулися в регіонах України. Звичайно, щоб краще, як то кажуть, подумати, можна було це зробити раніше і більш, як то кажуть, раціонально і більш логічно, якось послідовно. Але це робило вже, як кажуть, як гасіння пожежі. Те, що було зроблено, дозволить певною мірою громадянам, до речі, не всім. Тут велике питання до того, як було ухвалено це рішення. Процедурно воно досить складно ухвалювалося. Так от частині наших громадян зекономити певну кількість грошей на оплату природного газу у побуті. Мова йде передусім про ті домогосподарства, що використовують газ у якості опалення у газових котлах. Дійсно, вони мали ціну подекуди відсотків там на 20 більше, не знаю, може не на 30, про що говорив міністр енергетики та прем'єр-міністр, то відсотків на 20 точно більше у лютому місяці, ніж це те, що було у січні. Тому що така динаміка, на жаль, спостерігалася в попередні періоди на європейських ринках. Але разом з тим треба зважати і на наступне. Дивіться, щоб розуміли люди, що, наприклад, у лютому минулого року ціна була 5 гривень з копійками з ПДВ для населення. Бачите, в цьому році вона 7. Тому це не зниження. Що? Це не зниження, звісно, ми розуміємо. Ну, я до того, чого веду. Дивіться, пам'ятаєте, Зеленський свого часу анонсував таке цікаве рішення. Пам'ятаєте, що минулого року багато про це говорилося. Так от, вибачте, все це цікаве рішення було лише те, що на фоні падіння цін на газ Європі в Україні було, вони також автоматично зменшувалися. От і все. Оце воно все цікаве рішення завершилось з тим процесом здешевшення газу у Європі. І тільки там тренди розвернулися, звичайно, рішення цікаві, вони у нас зникли, на жаль. Це також треба розуміти людям. Тому це таке, знаєте, тимчасово, ще основне, що мають люди розуміти і пам'ятати. Оце рішення урядове, воно ж тимчасове. Воно, в принципі, діє лише до кінця опалювального періоду або карантину. І після того, як сказав прем'єр-міністр, Україна знову повернеться до вільного ціноутворення на ринку природного газу, принаймні для населення так точно. Яка там вже буде ціна, хто його знає. Ймовірно, вона буде трохи нижча, ніж взимку, але потім за літом, що в нас знову починається? Новий опалювальний так сезон. Знову треба робити уряд зараз, далі. Я не знаю, чи цей буде уряд, чи наступний. Це відкрите питання, я думаю, що ми ще проговоримо з вами далі про це. Пане Дмитре, ну я чому запитав про політику? Тому що сам прем'єр, який на початку парламентської роботи звітуватиме по, в тому числі, і тарифному питанні, він не виключав, що штучно розбурхується це питання, що є політичні сили, які хочуть на цьому зіграти. І певно, що частково це так і є. І от, власне, от ухвалені рішення, вони зможуть знизити градус напруги, принаймні, не змушувати суспільство і громадян виходити на вулиці? Складне питання, до речі, тому що крім газу, є величезна кількість інших сфер, де тарифи також і ціни підвищуються. По-перше, треба сказати прямо, що в остаточний варіант урядової постанови не потрапила ціна для теплокомуненерго. Там досить складна ситуація. Значна кількість вже міст України вже підняли тарифи на тепло. Це Одеса, це Запоріжжя. У Києві тариф нібито піднято, але тут треба ще розбиратися. Мерія заявила, що він залишиться на рівні минулого року. І, на жаль, подорожчання газу, от, що там відбувається зараз? Є постанова, в якій є спецобов'язки, є формула. Так от зараз вже теплокомуненерго купують фактично газ по більше ніж 9 гривень за куб. А в лютому буде більше. І зараз температура, бачите, зменшилася
Тому і навіть більше калорій об'єктивно споживач отримає в цьому місяці, ніж у грудні. Тому платіжки за тепло будуть більші по всій Україні. Це раз. По-друге, тарифи на електричну енергію, які, на жаль, зросли з 1 січня суттєво. Якщо в минулому році середньозважний тариф без ПДВ був 104 копійки за кіловат-годину, то вже зараз він є 140 копійок за кіловат-годину, середньозважений, ну, з ПДВ 168 копійок. А з 1 квітня, я думаю, що це питання майже вирішено. Ті домогосподарства, що отримають електричну енергію, споживають більше 300 кВт-годин, будуть платити 3 гривні 48 або навіть більше з ПДВ. Розумієте, про що йде мова? На жаль, скасовано урядом тариф на електричне опалення. Це взагалі викликало в окремих регіонах України, там КРКП і урядом, м'яко кажучи, не те, що нерозуміння. От я до вашого питання, що якщо і будуть депротестні акції, це, на жаль, ймовірно, в тих регіонах, де масово впроваджували електроопалення, зокрема, окремі міста Дніпропетровської області. Там повністю була знищена система централізованого теплопостачання свого часу, і майже всі домогосподарства переведені на електроопалення індивідуально. Там надскладні будуть зараз, м'яко кажучи, процеси відбуватися. Це і останнє. Підвищується тариф на водовідведення та водопостачання, ну, холодну воду так звану. Приблизно на 20%, ну, в залежності від регіону, там і у Києві, і інших великих містах. Тому до чого я веду? Я не впевнений, що на фоні нових платіжок, які отримують люди вже лютому місяці за січень, акції припиняться. Бо ж тут мова навіть не тільки про те, що там можливо якісь політичні сили стоять за ними. Хоча це в принципі є політичною боротьбою, нормальною політичною боротьбою. Я не хочу зараз нікого тут критикувати або вигороджувати. Тут справа трохи в іншому. Справа в тому, що об'єктивно домогосподарства, на жаль, будуть сплачувати набагато більше, і не факт, що це людям сподобається. Тому що пам'ятаєте, Зеленський багато, ну, принаймні щось говорив на тарифну тему, і виходить так, що, м'яко кажучи, люди, ну, не отримали того, що їм обіцяли. От звідки, як кажуть, ноги ростуть. Пане Дмитре, чи залишається у влади багато важелів для коригування ситуації? І як ви взагалі ставитеся до такого, ну, чогось на кшталт ручного регулювання ситуації? Подивіться, тут все досить просто, воно і складно, і просто. Є, в принципі, два підходи, вони навіть від України не залежать. Світова практика їх виробила. Це тарифне регулювання. Це коли держава так чи інакше втручається і якийсь тариф встановлює, ну, у вигляді там уповноваженого органу, або уряду, або таки, або чогось іншого, або вільне ціноутворення. От у нас що сталося з першого на ринку газу? З 1 серпня минулого року запустили вільне ціноутворення, а зараз повернулися до якогось такого гібридного варіанту тарифного регулювання. Тут, чесно вам скажу, не можна так робити, бо це, як то кажуть, дезорганізує весь процес. Плюс люди, ну, вони ж не повірять, після того, як все повернеться, як то кажуть, на круги своя, що люди будуть думати? Що буде, я вже казав, це наступного опалювального періоду. Пане Дмитре, а були альтернативні рішення, які от не були поверненням до такого? Чесно сказати людям, ми за тарифне регулювання або ми за вільне ціноутворення. Це чесна політична позиція. Ну, давайте це вже так, як то кажуть, серйозно. Звичайно, це матиме певні політичні, зокрема, наслідки. Наслідки електоральні матиме. Розумієте, про що я, мабуть, говорю. А уряд не хоче говорити людям це. Він намагається якимось чином у пожежному порядку щось повирішувати. Чи були, я вважаю, що були такі можливості. До речі, багато хто там на публічних їх заходах, представники правлячої монокоаліції кажуть, там ми робили. А що ж ви, хлопці, шановні, робили? От дивіться, був майже рік. Можна було внести корективи до закону про ринок природного газу, продовжити спеціальні так звані обов'язки дії, що завершилося 1 серпня. Цього ж не було зроблено. Ну чому? Чому, якщо ви, припустимо, там за такі підходи, за якісь там помірні тарифи, чому ж ви цього не робили? От тут нічого не робили, потім бабах, щось сталося. І почали в пожежному порядку щось гасити. Може, вибачте, за таке слово. Тому, звичайно, якщо б хотіли, то нічого складного тут немає. Це треба політичний вибір було зробити. Треба було це якимось чином позначити перед заходом колективним, зокрема Міжнародним валютним фондом. Тому що, ну, ми розуміємо, яка ціна цієї дискусії. Але ж треба казати правду, зокрема, і народу України. Розумієте? Тому що, знаєш, все ж таки, Верховна Рада, вона ж не обирається не колективним заходом, і не має, а народом України. Що український народ хоче помірних тарифів, що це його, як то кажуть, хвилює. А опитування громадської думки це засвідчують постійно, засвідчили і продовжують засвідчувати. Звичайно, влада має щось робити.
Вона б нічого не робила. Я чесно, ніякої системної роботи не відбувалося. І те, що зараз там ми бачили у так званій тарифній політиці, це не політика тарифу, це повний тарифний безлад. От чесно вам скажу. І останні події, на жаль, тільки цю гіпотезу підтвердили. Хоча, звичайно, на публічних заходах представники монобільшості, зокрема і парламенті, вони, як правило, розказують, що ми все робили, щось зробили, але бачите, так воно якось сталося. Так воно сталося, воно не могло так не статися, бо газ був дуже дешевий літом, неадекватно дешевий. Це, ну, чесно кажучи, провалення було конкретно на біржах Євросоюзу. А зараз, на минулому тижні, він піднявся на біржі TTF в Нідерландах, до якої ми там були прив'язані, і залишаємося чіткого прив'язані через у ПСО для теплокомуненерго 9 гривень 60 копійок за тисячу за куб. 9,60. От і виникає питання, а що робити далі? От, наприклад, це ж проста теж логіка, можемо порівняти. 9,60 на біржі, 8,50 було минулого тиждень на українській біржі. Вона просто мало ліквідна, там дуже мало газу торгується, але це також орієнтир. До чого це веду? Дивіться, що виходить. Якщо обмежити можливість ціну для продажу газу населенню, як це зробив уряд, вже 6,99, то всі приватні або інші трейдери, крім компанії «Нафтогаз», вилітають, просто, м'яко кажучи, в трубу, бо вони ж вони мають десь придбати ресурс за ціною 8,5 або навіть 9,6, на кордоні буде ще дорожче, а продавати мають по 6,99. Звичайно, у них такої можливості немає, бо вони не володіють величезними обіговими коштами, як «Нафтогаз», який закачав свого часу, дійсно, він же отримує величезні кошти від «Газпрому». Інші трейдери, в принципі, такої можливості в принципі не мають. І уряд, на жаль, м'яко кажучи, тут ще зробив одну помилку, на мою думку. Він мав ще влітку, а може і весною, чи навесні, як правильно сказати, мав запровадити вільний доступ трейдерів, крім «Нафтогазу», до ресурсів компанії «Укргазвидобування». Це ринковий був механізм, якщо цей газ би торгувався на біржі. А так виходить, «Нафтогаз» має до нього монопольний доступ. Він сплачує якісь 2,8-2,9 гривень за куб, отримує маржу колосальну, а всі решта вилітають в трубу. Так теж не може бути. Тобто не можна казати, ми будуємо ринок, потім одним рішенням все це валити і розповідати про те, що, ну, я не знаю навіть, те, що це робиться правильно. На мою думку, багато вже було зроблено. Чесно вам скажу, не зрозуміло, яким чином це все завершиться, який буде фінал, тому що крім реакції МВФ, ще буде реакція внутрішнього ринку, як то кажуть, розумієте, і воно так, в принципі, не має працювати. Тобто, це що нас чекає після завершення дії цих обмежень, нам не зрозуміло, так, на сьогодні? Пане Дмитре? Вибачте, тут хтось намагався прорватися. Так, продовжуйте, ми вас чуємо, так. Так. Ну дивіться, громадяни, звичайно, отримують знову вільне ціноутворення, все одно так чи інакше прив'язане до ціни на хабах у Євросоюзі. Звичайно, літом газ буде дешевшим, але не буде таким дешевим, як це було в минулому році, бо я вже казав, наголошував, що то була нетипова ситуація. Ну, нетипова вона була спричинена низкою факторів, але в цьому році їх просто не буде вже. Це раз. А що буде на газовому ринку, це велике питання, бо «Нафтогаз», як то кажуть, як великий той слон, всіх вже потоптав і ще потопче. І чи відновиться там якась конкуренція, якої майже не... вона ж тільки починалась? Я не знаю. Тобто, що скаже потім Київ у відносинах з Брюсселем, бо це одне з питань реформування внутрішнього газового ринку, одна з тих реформ, до речі, яким і поточні уряди, попередні уряди вихвалялися. От я не знаю, що вони будуть говорити. Це фактично всю цю логіку всієї реформи руйнує. Так, звичайно, треба було щось для людей, якісь рішення ухвалювати, але ж треба було, мабуть, підходити до цього зважено, мати певну процедуру, починати ще з літа. А у нас, бачите, не так сталося, як гадалося. Пане Дмитре, наступного тижня розпочинає свою роботу український парламент. Зрозуміло, що це питання буде одне із гарячих. Ви, як експерт, яких рішень, в якому напрямку обговорення очікуєте від парламенту? Тому що заяв наразі дуже багато. Окремі політичні сили вимагають ухвалення постанови, яка заборонить уряду взагалі переглядати ціну. Інші вимагають збільшення субсидій. Треті говорять, що треба демонополізувати ринок. Чого ви очікуєте? Бачите, складне питання. Я все ж таки, ну дивіться, є закон про природного газу, він є засадничим документом в цій сфері, і не чув, щоб хтось його намагався змінити, чесно кажу, поки що не чув. Є низка законопроєктів, які від низки політичних сил, переважно не опозиційного штибу, про те, щоб рахувати
в іншому тариф, враховуючи певну собівартість українського газу. В принципі, це можливо, але це складне, зокрема, і політичне рішення. Наскільки я розумів позицію уряду, він не готовий до цього стати і цього робити не буде. Тому що ми можемо очікувати в Верховній Раді? Ну, багато політичної, як то кажуть, політичних заяв, не буду вважати слово тріскотні, але мені здається, що залишиться все принаймні як є. Навряд чи будуть якісь принципові зміни до закону про електронну газу, а це озасадничий документ у цій сфері. Ну, тобто заборонити уряду змінювати тарифи, ну, чесно вам скажу, ну, це навряд чи конституційно, ну, це в компетенції уряду. Розумієте? Є НКРКП ще. Якщо вони НКРКП, певно, що доволі популістична так ініціатива. Давайте так, якщо ми в законному руслі рухаємось, то треба змінювати нормативну і законодавчу базу, а звідти відштовхуватися. От про що я вже казав, в принципі, попередні там 15 хвилин. Тому багато буде розмов на цю тему, але чесно вам скажу, якщо це буде робитися незаконно, будь-хто потім з учасників ринку, інших суб'єктів піде до суду і визнає незаконність такого роду постанов. Тому, ймовірно, все залишиться як є, до кінця опалювального періоду діятиме оця знижена ціна 6,99, потім вона знову буде вільною, а потім вже урядовці, ну, мають вирішити, до якого, як то кажуть, берега вони пристануть, або залишити вільне ціноутворення, або знову повернутися до тарифного регулювання. Це складне питання. І останнє, я вже, до речі, наголошував про, є ж багато інших, крім газу, питань. Там вже взагалі про них забувають. І є ж питання теплокомуненерго, про яке я вже сказав. Їм те ціну не обмежили, щоб ми ще не вийшли з цього опалювального періоду з новими, ще більшими боргами теплокомуненерго за газ. А нас поки що ситуація до цього підштовхує. Розумієте? І, на жаль, є дуже небезпечні тенденції листопада минулого року, коли борги за комунальні послуги за місяць підскочили на 18%. Розумієте, про що йде мова? І тут навіть субсидія. А що субсидія? Давайте ще ми за 36,6, ймовірно, цих грошей також за умови підвищення тарифів також не вистачить. Треба буде в Верховній Раді. От те, що вона точно може зробити, це переглянути обсяг грошей, що уряд заклав попередньо на субсидії. Ймовірно, це такі вони змушені будуть зробити, але ймовірно це буде робитися все ж таки у другому півріччі. Зараз навряд чи це питання на часі, оскільки рік тільки почався. Пане Дмитре, я так розумію, що без отих кроків, про які ви говорили, без системного підходу, через рік нас чекатиме не краща ситуація. Ну так, от ви досить вірно описали ситуацію. Якщо не змінити законодавство, не пристати до якогось одного берега, як то кажуть, у цьому питанні, то ці кризи будуть повторюватися. Тому що ми повністю тут залежимо від зовнішніх чинників. Розумієте, ще й курс нацвалюти. Дивіться, якщо, на жаль, гривня буде слабша, це ще один фактор, який, на жаль, буде підштовхувати ціни на енергоносії, зокрема газ, до підвищення. Розумієте, ми ж прив'язані по імпортному паритету. Тому, чесно скажу, величезна кількість факторів несприятливих. Але їх, в принципі, можна було спрогнозувати. Я думаю, що уряд, в принципі, міг це зробити. Чому він цього не зробив? Ну, може, понадіялося на те, що все якось станеться. А воно ж, бачите, як не сталося. Плюс, як гадалося, так. Пане Дмитре, ну і так, коротко. Я вже казав, електрична енергія, вода, теплова енергія, і це все накопичилося. Пане Дмитре, ну і на завершення коротко, не можу не запитати вашої оцінки от спекулятивних тем навколо постачання електроенергії з Білорусі і заяв про можливе постачання газу з Російської Федерації. Чи бачите ви тут серйозні загрози національній енергобезпеці? Так, тут закрахову чесну тему підняли під завершення нашого розмови. Коротко, так, якщо можна, так. Дивіться, по Білорусі, на жаль, в останні дні, вона зима до нас прийшла, бачите, несподівано. Сталася така ситуація, що якщо не аварійна допомога і звідти поставки, Україна була б змушена оператор системної передачі запровадити те, що народ називає віялові відключення. Це правда, на жаль. Причин багато. Тому це був об'єктивно необхідний крок, інакше хтось би сидів без електричної енергії. Може тут зима вже припиниться, не знаю, і підстави для імпорту будуть меншими, але це ненормальна ситуація, і це питання величезне, і воно надскладне. Зараз це, ну, я навіть не готовий, ну, я можу про це поговорити, але це потребує хвилин. Зрозуміло. По газу, ну дивіться, Вітренко, коли це казав, він добре розумів, що наразі це майже нереалістично, тому що монополію на експорт трубопроводного газу з Росії володіє компанія «Газпром». Це монополія закріплена законодавчо. І ніхто там інший не з'явиться. Газ з Середньої Азії, про що він казав, Росія не ратифікувала договір про енергохартію, третій енергопакет, тому вона нічого нікому не зобов'язана. На відміну від України, до речі.
Тому це просто певні заяви, на мою думку, або орієнтовані внутрішню аудиторію, якісь політично-ідеологічні, або, ймовірно, є така думка, що може колись Нафтогаз Шепілів згодитися з Газпромом про те, щоб перенести точки здачі газу на східний кордон України, і це могло бути там враховано. Але це вже така, вибачте, дуже складна логіка. Тобто наразі тут більше поки що політика, аніж економіка. Пане Дмитре, на жаль, маємо завершувати. Дуже вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру, пояснили ці складні речі. Дмитро Марунич, експерт з енергетичних питань, був гостем парламентського включення. Я дякую за те, що ви були з нами. До наступної зустрічі в ефірі.